Когда мы увидели то, что бабушка тонет, коли ми побачили, що бабуся тоне, вона була приблизно ось там. Там через 5-6 метрів починається глибокий сув, тобто обрив вниз. Вона, не доходячи до цього суву, почала тонути. Ми одразу підпливли до неї та почали їй допомагати. Друзі Герман, Іван та Руслан купались на пляжі неподалік Аляутського мосту. На тому ж неприлаштованому для купання березі відпочивали дві жінки. Втрачала голова. Я спочатку і не зрозумів, вже потім зрозумів по голові. Побачив, що жінка запливла, і їй стало погано. Інтуїтивно я зрозумів, що їй погано. Поплив за нею, дістав її. Хлопці допомогли дістати. Вже на березі жінка надала їй допомогу. Жінка підіймала капелюх і тонула, не могла випірнути. Ще нам кричала її подруга: «Допоможіть!» Ми допомогли трошки, чим змогли, тим допомогли. Із врятованою жінкою журналістам поспілкуватись не вдалось. Телефоном її подруга Надія розповіла: святкували день народження, у воді жінці стало зле. Людмила, моя подруга, їй 60 років. Вона каже, я просто не відчула дна. Судома звела ноги і каже, вже нічого не могла зробити. Я переживала, я не очікувала. Один капелюх, а вона на дні. І хлопці її витягли. Один капелюх плавав. Найгірше, що відбувається із людиною, яка тоне – паніка, говорить рятувальник Артем Вагін. Хлопці під час порятунку все зробили правильно. Даний вчинок хлопців ми відзначаємо як героїчний, тому що це дійсно треба бути дуже сміливим і не побоятися. По-перше, це вода. По-друге, якщо ми в даному випадку хлопці бачили, коли людина, яка тонула елементарно, навіть просто в ваговій категорії більше за них, вони могли не просто елементарно не справитися, то цей вчинок дійсно просто героїчний, другого слова я не можу підібрати. Від початку року на Миколаївщині зареєстровано 47 випадків утоплення, з них 8 діти. Переважна кількість нещасних випадків сталася у купальний період, говорить Артем Вагін. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.